зараз будемо гритися. Гори, гори, ясна, щоби не погасла. Марія. Марія пішла. Я так прям скажу, що фонарь під забукою. Так, наша любима міліція йде розбиратися. Любима. Що, як скажеш? Ну, вони ж так, говорить, так розпинається у нас тут. Ну, дивися, стоїть наша фура, мусоровоз. Де наша дорога, то але яким чином сидіть? Вони казали, що вони сюди не приїжджають. Що? Тут могу не казати, яка тата є. Хто він такий? Хто він такий? Він такий, так. Ого. Блін, у мене 14 зарядки. Все кинеш, всі відео, всі, okay. Всі фото. Ви заправляєте тут околоку на території? Бачите, має написано. Ну, має написано, що ти заправляєте, ні, я вже не знаю. Ну, та я. Це в нього пазний маршрут. Маршрут до околоків, ну, а що тут околоків? Ну, вже в керівництво пояснює. Ну, так скільки, ну, я вдумати буду, ви вже другий раз приїжджаєте, і ніяк не можете відпускувати цих машин. Ми бачили їх теж, і тих от сім фур, то що було, але ми... То все було тоді? Вівторок, коли ти не змогла вийти. Угу. То тоді той от. То коли ми вже в вівторок не змогли, ми прийшли. Треба було все повністю зазняти. Та ми звідки знали, ми думали, що... Ми взагалі думали, що на роботу приїхали, бо там не вам... Ой, так. Ми вони почали, ми сікували, бо ще не за... То хизи, то щось непонятне. О, мусоровоз! Санком наш приїхав! Наш любимий санком приїхав. Помагайте, привіт! Приїхали наші любимі. Так. Ви можете його прижати тут? Прижати. А мені ще воно треба, якщо її виконують до припадку. Все нормально, ніхто. Да-да-да-да. Окей. Все, і ще казали, що нічого не скидають наші любимі. Ні, Толі, не надо. Денький проснувся, не дали спадки йому. Він заборонено. Ну, давай знімай. Дембель. Незаконно проникли сюди. О, все, заглохло. Слава тобі, Господи, дійшло? Все, нарешті. Слава. Там ти добряче. Хтось спішить до нас. А, давай, давай, давай.
тупого, бляха, в цей. На подвір'я, блядь, на дачу хай зайдуть. Є повно сел закиданих, хай туди возять. Не знаю, що виїжджає. І вже друга їде. Іди туди, Вітка. Міліція відключилася. Напевно, коли ті всі активісти підтягнуться до мене, я так надіюся. Що то люди з активного того. Я не знаю, чи то мої, чи то не мої. Моє, моє. Бувайте, ходіть туди. Наші? Наші, наші. О, файно. Активістка є. А ну? Пару слів на камеру скажете. Сьогодні вночі завезли санком знов машини. Громада села Мережі, активісти вийшли, щоб заблокувати дану територію. Дана машина хотіла виїхати, ми її заблокували. Там стоять погрузчики і певні люди, які мали вивантажити, завантажувати вантаж. Даний вантаж громада заборонила тут. І головиха нас запевнила, що ніякого перевантаження тут не буде. Як бачимо, сталося зовсім навпаки. Організатор, скажи! Ваші пані, приїде організатор, я вам покажу. Особисто я покажу. Скажіть, хто організатор? А далі ви можете до мене не звертатися, а до мене хто? Вирішить. Хто? Приїде, я вам покажу. Ти одружений? Ти одружений? Це впливає на ситуацію? Це впливає на те, що я маю троє дітей, і моя дитина це повинна дихати. Я маю при умові, що я невідповідальний за організацією цієї перевалочної бази. Тут немає відповідального. Скажи мені, а що ти тут робиш тоді? Працюю. Працюєш? Не організовую, я працюю. На чим я ти думаю, працюєш? Що на тому можна закінчити нашу розмову, до нас кричати купля... не потрібно. Це тебе люди взагалі не кричать. Скільки тебе согласились? За скільки тебе купили? Я ніхто не купляв, я працюю на роботі. На якій роботі? Я можу таке саме провокативне питання задати відповідь. Чому ти Грибович як не працював? Ти працюєш? Та різниця, працював на Грибовичі чи ні? Є різниця. Чому ти тут даний час? Чому ви два не кричите? До тебе ніхто не кричить. Що відбувається? Це просто-напросто відбувається, це на повищення власного з тобою розмовляє. 8 чоловік камерами мене знімають. А як ви думаєте? А як тут на їжу? А чого ви сюди приїхали? Тут нема жодної відповідальної людини. Не знімайте мене, будь ласка, давайте спілкуватися. Давай, не давай буду слухати. А чого ви сюди приїхали? Давайте на рівну. А на рівну не можна. Чого? Я з людиною спілкуюсь, навіщо ви перебуваєте? Ми будемо на рівних, що з вами не тихо, так? Я вам на вигляд, вас на виговор, якщо ви погано чуєте, не влізаєте в діалогі. Ви розмовляєте, ви говорите, що приїде зараз та особа, яка відповідальна. Яка відповідальна. На даний час зараз буде тут? Має бути. Має бути, вже позвонили. Ми сьогодні чекали. Без нас. Та бо нема, я вас розумію. Ви на роботі офіційно працюєте. Неофіційно. Ви не на роботі, офіційно не працюєте. Розумієте, хлопці? Ну скажіть, що вас... Ви думаєте, що ви будете стояти і разом? Ні, там людина сказала не випити, а йди си йо. Та є наші, давайте підтягайтеся, тут багато кумитів, тут є щось, що не воно.
хочу показати. Лісна вигрузка. Як то так можна? Дозволу ніякого не давали перегрузку і загрузку даної машини. Не стидані совісті.